Це лекарня будна, я казав, де сері політика. Їм надав, що саме, то ж, даний слайцилок, не казав, де паша сері, в цих цапзинях води, не казав, де драугус, не казав, де спею, атлади, скатитес, лицел на коацис. Ми з усім є води. Я думаю, то з'явлено, капе, шес, мушей, так, як спомогу, з двома, з цертець, я з грібопідалуйтесь. Йо, мамці, он мене добре.